Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, і як завжди, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже почесний гість. І знову, до речі, з тої самої бригади, звідки у нас вчора був гість. Не те, що там я особисто там працюю на популяризацію цієї бригади, напевно таки, да. Ну, бо там дуже багато хороших людей, з якими дійсно хочеться в черговий раз, щоб ви поспілкувалися. Ну, в даному випадку через мене, у всякому разі. І сьогодні у нас дуже цікава людина, яка є керівником групи гуманітарної підтримки, підготовки цієї бригади. Тобто, ну, просто на секундочку, щоб ви розуміли, це люди, які займаються, власне, тим, що в головах у людей, що думають бійці, і це дуже важливо, і мені здається, такий би досвід розповсюдити і на інші наші бригади. Ну, але окрім цього, треба сказати, що це один з найвідоміших українських істориків, дуже популярний український ютубер, тому що в нього дуже популярний ютуб-канал його імені. Ну і взагалі це дуже, дуже відома людина, яка була багато і телеведучим, і радіоведучим, яким він тільки не був, і просто дуже крутий історик, класна людина Олександр Лафьоров. Добрий день, пане Олександре, чи ти мене чуєш? Пане Богдане, вітаю. Чую прекрасно, дякую за такий вступ. Ну, як лаврами повив мою голову. Дякую. Можливо, багато чого не заслуженого. Але... Ну, що ж не заслужено? Це неправда. У тебе немає ютуб-каналу одного з найпопулярніших історичних, наприклад, в українському ютубі. Ти ж сказав ведучий, це все правда. Ну, все. Це так і є. Плюс Олександр у нас майстер розвінчувати різноманітні такі штуки. Я, наприклад, ну, з ним особливо цікаво поговорити приватно, коли ти починаєш деякі питання задавати, він як розкаже, ти думаєш, йо-мейо, так я про історію то нічого і не знав, по факту, насправді. Добре, але я сьогодні хоча ми з тобою познайомилися в Малій академії наук, коли нам було там шке там по якомусь старших класах. Ну, було діло. Було таке. Але я насправді, от я якраз зараз, якщо ти не проти, хотів розпочати якраз тим, чим ти займаєшся в третій окремій штурмовій бригаді, тому що от, те, що ви називається, це гуманітарна підтримка чи підготовка. Це дуже цікава історія, тому що, ну, зазвичай у нас в усіх бригадах є поняття так зване МПЗ. Морально там морально-патріотичне, ой, патріотичне, морально-психологічне забезпечення, да. А тут от зовсім воно трошки по-іншому звучить. І от мені було б дуже цікаво, щоб ти і щоб люди розуміли, як побудована ця ваша робота, чим ви займаєтеся, чим це відрізняється від класичного МПЗ, який, в принципі, у нас є в усій армії. От розкажи, будь ласка, про свою роботу, бо людям варто про це знати. Справді, я хочу сказати, що ну, ніхто з нас не буде говорити про те, що мотивація бійців – це є величезною складовою цієї великої війни. Хоча вона була величезною складовою з 2014 року, тому що мотивація росіян, агресорів, окупантів, вона зараз вимірюється в грошах, в ладах, калінах, так? Певне є патріотичне налаштування таких от елементів, скажімо, націоналістичного російського путінського режиму. А от мотивація наших хлопців, начебто і дівчат, начебто зрозуміла, що ми обороняємо свою землю, захищаємо Україну, обороняємо наші домівки. Проте морально-психологічне забезпечення існує в усіх Збройних силах України. В Національній гвардії вона має назву «Робота з особовим складом». Це справді дуже така делікатна, тонка матерія, скажімо, тому що ну, працівники морально-психологічного забезпечення не, скажімо, не націлюються на танки ворожі, так, і одночасно не є льотчиками. Проте робота дуже є важливою. Є спеціальні навчання, тобто це не просто люди, які приходять, знаєте, які вміють, там, є істориками, як я, або чимось там займаються. Я, зокрема, після 2014-2015 року, коли був в Азові, потім в свої 35 років пішов і навчався на кафедрі підготовки офіцерів, якраз як МПЗшник, здобув цю освіту в університеті оборони. І скажу так, що дійсно морально-психологічне забезпечення є в усій армії. Але це дійсно прекрасно розроблені теоретичні та практичні поради, як працювати. І це система, яка має величезні свої нюанси, є підручники з МПЗ, є багато людей, які викладають МПЗ в Україні. І, зокрема, мої викладачі, яких я завжди згадую. Але момент такий, що українська армія, Збройні сили України, очевидно, сприймаються от в цих МПЗшниках зі сторони, начебто, сприймається цих політруків. Пам'ятаємо, які існували в Совєтській армії. Це дійсно була дуже важлива посада для тодішньої військово-партійної системи. У нас морально-психологічне забезпечення, в першу чергу, воно має мотивувати бійців, підтримувати в них довіру до командирів, розуміти ситуацію політичну, ситуацію
країні в цьому, державну ситуацію, економічну в тому числі. Окрім того, морально-психічне забезпечення має робити таке середовище, де кожен бієць розумів, де є, наприклад, російська провокація, психологічні псовси, можливі вкиди, тобто фейки, і одночасно з тим, щоб він виконував свій військовий обов'язок, розумів, що таке є статути. І ця система, вона дуже добре розроблена, насправді. Єдине, що їй не вистачало ніколи практичної площини, тому що якщо система морально-психічного забезпечення, вона дійсно, от і полковники діючої армії української розробляли у 2000-х роках, психологи, політологи, але нам не завжди випадала можливість проявити це на практиці, в умовах бойових дій. І в моїй 3-й окремій штурмовій бригаді я якраз знаходжуся в відділенні морально-психічного забезпечення всієї бригади, і у мене є ділянка, я начальник групи гуманітарної підготовки, можна сказати, підтримки. Справа в тому, що армія наша, в цілому кожна армія в кожній країні, це як і церква. Очевидно, ці дві інституції, вони найменше реформуються. Дійсно, часто реформи як в церкві, так і в армії, це дійсно, бо це величезні механізми. І на МПЗшників, як то кажуть, так, накладено дуже багато роботи суто, ну, діловодства. Документальної, да, штабійської. Документальної. Я просто розумію, як мої колеги і в моїй бригаді, і в інших бригадах, як вони тонуть в документах, коли вони починають оформляти документи, починаючи там від поранень, закінчуючи загиблими, але, на жаль, але одночасно це ж і ДТП, бо армія – це така структура, що, ну, трапляється і ДТП трапляється і інші випадки, які порочать честь і гідність української армії. І ці речі треба теж оформлювати колегам. Проте в нашій 3-й окремій штурмовій бригаді все ж таки оце от група, яка складається з 3 людей на багато тисяч наших бійців, у нас інша функція, ми не задіяні в такому діловодстві, а ми організовуємо, ну, те свято, так би мовити. І я тоді з свого дозволу, пане Богдане, просто поясню, прошу, що прошу. Ми робимо. Це дуже цікаво. Дивіться, скільки б солдат не був би мотивований внутрішньо, скільки б він не розумів всю важливість оборони, захисту нашої держави і відновлення її кордону, все ж таки ми маємо розуміти, що солдати живуть не професійні, мобілізовані або добровольці, які пішли в ЗСУ, вони живуть все ж таки в умовах, до яких вони, можливо, готувалися, можливо, були готові, але переважна більшість ми все ж таки, знаєте, навіть якщо хтось там тренувався, їздив на вишколи на тиждень, може там на місяць, але все ж таки ти живеш постійно в тій рутині побутовій. Ти живеш далі від дому, спілкування обмежене з рідними, близькими, друзями. Завдячуючи Starlink-ам, ця ситуація, звісно, часто налагоджується. Проте необхідно, особливо у мобілізованих солдатів, підтримувати цю мотивацію, підтримувати їхній морально-психологічний стан. Це дуже важливо. І саме тому моя група, куди входить, зокрема, відома історикиня, так, аспірантка зараз Національної академії наук України Марина Мірзаєва, організаторка фестивалів, то ми беремо на себе роботу з таких напрямків. Це, наприклад, лекційний напрямок окремо. У нас є величезна кількість тем, є теми обов'язкові, які пройшли через всю бригаду. І є теми календарні подієві, коли ми говоримо про якісь конкретні моменти, це якщо в лекційній частині. Окрім цих лекцій, де ми демонструємо, скажімо, історичні події, прив'язані до сьогодення, ми говоримо про світоглядні площини, що таке Україна, що таке перемога. Окрім лекційної частини, скажу, що за оцей от рік, як створена 3-я окрема штурмова бригада, то ми прочитали там понад 500 лекцій для особового складу, що, в принципі, є, ну, достатньо великим числом. У нас ще є дискусійні клуби, бо це теж важливе явище, коли вояки мають не те, що виговоритись, а корпоративно прийти до якоїсь певної думки,
і відповісти на якесь питання, яке, можливо, не настільки добре вони самостійно розуміють. Тож, лекції, дискусійні клуби. До нас приїжджають артисти, виконавці. І до нас приїжджав і Богдан Буткевич з Іваном Семисюком. І да то брешуть люди, не було такого, пане Алфьоров. Ну що ви оце плітки розповсюджуєте? Вам не годиться, як офіцеру Збройних сил України, це пліткувати. Ну що ви таке кажете? Я читав в газетах. Ясно. Краматорські робочі, да? Ну, до нас приїжджав багато виконавців, скажу, що це і там Христина Соловій, і багато-багато інших. Лесь Подрив'янський. До нас із задоволенням приїхав, так, і з хлопцями. Цілий день він на кількох локаціях, бо це ж теж треба знати, як організувати, щоб були люди, щоб це було, по-перше, це ж постійно, щоб це було безпечні місця. Mm-hmm. Тож лекції, дискусійні клуби, концерти, які дають можливість не тільки послухати музику, але й там підспівувати, так? Одночасно з тим у нас приїжджають лектори ззовні, які можуть прочитати ту чи іншу дуже класну тему. У нас є такі практикується показ фільмів, але з обговоренням цього фільму, де звертаємо увагу на різні моменти, і це теж дуже важливо. Наприклад, друже, вибачте, приб'ю, а який фільм? От мені це прям дуже цікаве питання. Що ви показуєте, якщо не секрет, звісно? Через те, що ми свого часу ще по різних підрозділах роздали проектори, так, які ми змогли роздобути, скажімо так, бо ясно. Воно має бути зрозуміло, що в ЗСУ, а в ЗСУ завжди є те, що треба. То, власне, ми зростворили перелік фільмів, як документального фільмів, так ігрового чи ігрово-документальних фільмів. Це фільми про українську повстанську армію, це фільми, наприклад, про Карпатську Україну, тобто це фільми про боротьбу. Одночасно з тим ми рекомендували науково-популярні передачі історичні. Я не буду називати їх, тому що це різні канали робили. Я сподіваюся, там є канал Олександра Алфьорова? Ну я не жартую. От прям взагалі не жартую, до речі. Богдан, знаєш, нікого своє відео не показував, але часто буває, що приходив і хтось мені каже, звідси, я вас бачив, а я вас чув. Кажу, ну да. І така ситуація страпляється, коли люди, знаєш, радіють просто. Коли люди радіють, там заходжу на щось отримати поштою, люди бачать, радіють і кажуть, не вже тут. Я кажу, ну так, а де ще? Бо людина, яка говорить про те, що бити треба московитів, то вона має десь там брати в цьому хоч якось участь, хоч медиком, хоч НПЗшником, хоч льотчиком. Тож це обговорення відбувається в фільмів. У нас, коли була можливість там на полігонах водити, то це ще спортивні ігри, там певні турнірні таблиці. Одночасно у нас є онлайн лекції, де виступають топові спікери в Україні. Тут теж дуже багато людей, від Буткевича до Мухарського Антіна взяли участь, тож Іван Семисюк, різні абсолютно професіонали з історії, з психології, з військової справи. І це онлайн-лекції для тих, хто не може долучитися там, прийти на буде на якісь лекції, або навпаки підвищити свої знання. Ці онлайн-лекції у нас двічі на тиждень, в обумовлений відразу час. Тобто люди знають, що середа, неділя, можна включити наш певний секретний телеграм, я жартую, певний телеграм-канал і почути якусь лекцію і задати питання лектору. Тож це теж таке цікаве явище, як момент постійного присутності в бригаді різними способами, тому що різні люди, хтось посоромиться задати питання там, мені чи моїм колегам, хтось хоче інші якісь теми. Одночасно з тим, дивіться, ми ще, Марина Мірзаєва, велопроєкт, ми дуже любимо робити проєкти всякі. І от нещодавно у нас з успіхом пройшов проєкт Марини Мірзаєвої, яка взяла фотографії вояків, які змагались за незалежність України проти більшовиків, тобто від 1918 року до армії української повстанської. І ці фотографії, 4 десятки, чорно-білі, там вояки армії УНР, українські січові стрільці, всі, хто змагався проти більшовиків. І Марина відновила ті самі фотографії, але за рахунок
наших бійців, тобто в ті самі пози поставили бійців 3-ї окремої штурмової бригади, там і хлопці, і дівчата, в ті побутові, святкові умови, такі бойові моменти. І порівнюючи, дивлячись на ці чорно-білу фотографію з минулого, які 100 років, і дивишся на сучасну фотографію, бачиш одне, що насправді так само тоді воювали молоді хлопці, дівчата, так само воювали проти більшовиків, сьогоднішніх росіян. І ця виставка пройшла в музеї історії Києва. Недовго вона тривала, всього 10 днів, ну, тому що ми так вирішили її до 1 жовтня зробити, до нового свята Покрови. От. Але, ну, зрозуміло, що дякуючи музею, всьому історії Києва, що ми змогли влізти в ці графіки і здобути те місце. Тож, проекти різні. І навіть я скажу, що проекти вони мають бути, тому що люди відчувають, що не тільки в них вкладають якісь знання, а проекти торкаються безпосередньо людей. І особливо їм приємно, коли проєкт їх торкається. І тут не тільки про фото, я кажу, зараз от у нас є виставка «Експозиція зброї», понад 50 одиниць зброї з часу кам'яної доби до козацького періоду. І ми цю зброю возимо мішовцям, показуємо, і вони можуть послухати, як робилися кам'яні шкребки, і до того моменту, як необхідно було ліквідувати ворога бойовою косою в 17 столітті, і вони можуть це почіпати, відчути. Тож робота насправді, ну, дуже потужна. Окрім того, ми ще беремо на себе таку психологічну історію, тому що йде запис історії безпосередньо бійців, і це теж дуже важливо, коли боєць розповідає свою історію. Знаєте, він ну, це не сповідь, але це такі персональні записи, і бійцям, які виховані в колективі, точніше, які живуть в колективі своєму, часто необхідно просто між у себе в голові структуризувати свою історію, свою мотивацію. І це нам допомагає, до речі, подивитися, чому хто як прийшов до бригади, які є питання, які є проблемні місця. Тож, от все це, і окрім ще тексти інформаційні, у нас є календарні тексти, які ми на щодень розсилаємо в нашій бригаді, для того, щоб під час, ну це легше робити, звісно, коли бригада не стоїть на фронті, от, але під час шикувань, про шикування ми з вами чули всю історію, цю дуже скрутну про 128-му, от. Але коли ти знаходишся не на нулі, не на фронтизованні, а коли на полігони відновлені відводять, то якраз у нас є спеціальні такі для командирів підказки. Командир на хвилину-півтори вичитує якусь дату на цей день для того, щоб нагадати і про історію, і знову таки мотивувати. Тож, робота, пане Богдане, скажу, що робота, ну, величезна. І чим вона відрізняється? Я знаю про дуже позитивні відгуки від колег з інших бригад, тому що раз інколи запрошують навіть почитати, суміжники часто нас слухають і просять теж. Я знаю про схвальні відгуки від вищого керівництва, не тільки нашої бригади. І скажу, що насправді ця робота неймовірно необхідна. Солдат відчуває, що його наповнюють інформацію, солдат відчуває, що він... його мотивація, вона стає дедалі конкретніше визначеною. І безперечно, що ця робота, ну, я не буду сильно там розхвалювати діяльність нашої групи, але скажу, що на цей час мені здається, що ця діяльність, ну, в ЗСУ ведеться в 3-й окремій штурмовій бригаді, ну, на найвищому рівні. Подібної роботи я не чув з інших підрозділів нашої армії. І мені здається, що, ну, ми тут взяли пальму першості. І здається мені, що от нова українська армія саме таким чином починає творитися. Вона створюється за рахунок якісної роботи. І очевидно, що зараз необхідні будуть реформи, коли це відділення морально-психічного забезпечення його якось утрясуть в майбутньому, як мені підказували. І зрештою буде окремі люди, які будуть зможуть без папірців постійних цих от довідок і розслідувань працювати безпосередньо з людьми. Бо це вкрай необхідно сьогодні. І особливо тоді, коли йде хвиля мобілізованих, і ти розумієш, що ці мобілізовані люди, вони от їх відірвали, вони не були готові, він отримав повістку, раз, все, їх завантажили, вони приїхали на якісь курси,
на цих курсах вони зрозуміли, що нічого не вміють, підтягнули десь кваліфікацію, потім розпихали по підрозділах і. І от якраз це от і воно і має бути складовою роботи відділення морально-психічного забезпечення. Хочу зауважити, що ну, рік тому 3-та окрема штурмова бригада народилася з полку Азов Київ, Сил спеціальних операцій. Нас розширило значно. Рік тому нас величезно розширили, скажу чесно. От, і було дуже багато мобілізованих, які прибули до нас. І необхідно було їм пояснити, що як працювати, що робити. Необхідно було пояснити, чому ми воюємо. Тому що, знаєте, ну, у різних думок, у різних людей різні думки. І це от те, чого насправді необхідно говорити. Я скажу, що зараз я в своїй бригаді, коли знаходжуся, я не впізнаю цього колишнього ветерана Азова Києва, це Сил спеціальних операцій, який склав кістяк. І часто не впізнаю від того, хто був мобілізований рік тому, бо люди настільки вбирають в себе етику, естетику нашого підрозділу, нашого спілкування, наших традицій. І це дуже радує, тому що я бачу, що це стає сім'я, велика сім'я. Бригада – це велика сім'я. Незалежно, якого розміру це підрозділ, взвод, рота, батальйон, бригада, там, корпус. Це має бути відчуття сім'ї великої. Тоді і робота буде йти краще, тоді і буде втрат в рази менше. Тоді і буде результатів в рази більше. От, тому начебто така делікатна складова, але яка має дуже потужну, все ж таки, майбутнє, якщо ми зробимо це в усій українській армії. Ну, це прям дуже круто. От бригада як сім'я, це от вообще дуже хороша формула. Я прям запам'ятаю з твого дозволу. Це, і тобі раджу запам'ятати. Бригада як сім'я, це прям, реально дуже хороший символ, якийсь дуже правильний. Тим більше, наскільки я пам'ятаю з того, що я читав по, ну, там, дослідження дуже великі теоретичні, які, ну, в основному, звісно, американці робили це, понятно, вони по таких речах спеціалісти. Вони після В'єтнаму дуже серйозно заморочились питаннями морально-психологічного стану підрозділів і так далі. Так от там було дуже цікаве дослідження, я пам'ятаю, яке, ну, я думаю, для тебе це точно не новина, яке доводить, що, в принципі, після 3-4 місяців бойових дій військовослужбовці починають, в принципі, у них зберігається мотивація воювати за батьківщину, там, та, но вони все одно на першому місці ставлять за своїх пацанів, за побратимів, які прямо поруч з тобою. І це якраз те, про що ти говориш, сім'я. Сім'я, і, ну, якщо я там налажаю, то, грубо кажучи, загине в першу чергу мій там брат, який поруч зі мною знаходиться. І це прям дуже цікава форма. Бригада як сім'я, це дуже красиво. Це прям... Так, і є дійсно справді ці дослідження, коли говорили, що мотивація часто, знаєте, от є корисна мотивація, наприклад, от про це теж треба говорити, коли ти розумієш, холоднокровно розумієш, що є ворог, є окупант, необхідно його знищувати. А є мотивація, коли, і справді, приходячи в армію, ти розумієш свій обов'язок. Потім ти вживаєшся, як сказав, 4 місяці, справді це 4, 5, 6, ну до півроку. Людина вживається в колектив, людина разом їсть, спить, виконує всі можливі задачі. І тоді починається процес цієї мотивації, він доповнюється, наприклад, поняттям помсти за побратимів. От, власне, дуже от, важливе явище, коли під час бою хлопці пишуть на мінах, за кого вони, іде помста. Тобто для багатьох з нас це вже в соцмережах стало такий мемчик, типу, да. Ха-ха-ха, задонатив денюжку і там написали твоє ім'я. Ну, це добре, хай пишуть. Кстати, от ми спілкувалися про, власне, мотивацію бійців на фронті, тобто за що вони воюють. І от є, там у нас зв'язок прирвався на моменті, коли пан Олександр говорив, що дійсно десь 4-6 місяців, і хлопці починають вже от реально воювати за того побратима, який поруч з ними. От продовжуй, будь ласка, думку, якщо можна, тому що, сподіваюся, скайп нам дозволить далі продовжити бесіду. Це реальне дослідження, тому що коли хлопці і дівчата живуть разом однією сім'єю, вони перебувають в одному розташуванні, і це може бути від наметів до будинків, і в цьому побуті спільному народжуються ці от військові побратимства та братерство, яке дуже важливо, тому що ти вже розумієш, що, ну, це ті найближчі, які біля тебе. І часто, коли, на жаль, гине якийсь побратим, то безперечно існують ситуації, коли
вже воїни, вони починають здійснювати помсту. І от це справді теж один з таких от нерозв'язаних моментів, коли треба тримати і розуміти. Розумієте, тут же ще момент. Ми бачимо в соцмережах, як часто люди, наприклад, жаль, часто хто ні, але пишуть про те, що загинула та чи інша людина, підтримують рідних, близьких. І це от горювання, це теж дуже складний процес, який має керуватися і професійними психологами, яких не завжди можна знайти толкового психологів. До речі, це теж є проблема для Збройних сил України. От не вистачає їх просто. І от цей процес горювання, тобто розуміння, що немає вже більше твого побратима чи посестри, це дуже важливе теж явище, з яким треба приходиться працювати, бо це впливає дуже сильно на морально-психічний стан бійців. Тож все не дуже просто, якби, знаєте, бійці не будуть свій біль виливати в соцмережі часто, так вони просто. Тут треба теж розуміти, що це дуже-дуже важлива і тонка межа взагалі роботи і психологів одночасно. Я от дуже, мені от дуже цікаво з тобою, ну, з того, що, звичайно, ти можеш виносити на загал, ясна справа, що далеко не про всі аспекти. Я от і Марину питав, Мірзаєву, яка не так давно в ефірі була, і дуже цікаво от твою відповідь. От, не те, щоб якийсь секрет, ну от як ти спілкуєшся, от реально, ну є ж люди, які можуть там зневірювати, які ти слова знаходиш, оце дуже важливо, особливо от з точки зору, ну я не знаю, ну... От як ти з ними спілкуєшся? Чи, наприклад, от такий момент, я уявляю собі, знаєш, ти приїжджаєш до мене на спілкування, а вони тільки-тільки прийшли з бою, ну і у них, мовно, простий вибір, чи поспать, чи тебе послухати. Ну от як ти їм будеш пояснювати, хлопці, вам треба послухати мене, тому що, от чому? Ну, це, може, дивне питання, але це, мені здається, дуже цікавий момент. В першу чергу, тут момент, ну, всі ми люди, і так вже от... перебуваючи з часу повномасштабної війни в нашому підрозділі, скажу, що є багато способів, як спілкуватися з людьми. І ті, хто після бою прийшли, отут, до речі, теж ця мотивація помста за побратимів, от як би воно ставилося, якщо, наприклад, починають холерики, так, це теж психологічний такий портрет людини, якщо це холерик, то ну, просто треба командирам казати, що ця людина, вона здатна піти далі і не побачити межу між реальністю та загинути. Бо тут теж, знаєте, можливість. Людина холерик, вона горює за своїм побратимом, якого вчора, позавчора днями вбив окупант. І оці холериків треба теж зупиняти, бо от реально можуть бути погані наслідки. Але розмова з бійцями завжди є різною. І ти дивишся одразу психопортрет людини, якщо ти можеш його вловити, бо не можна, скажімо, приходити одразу нав'язувати якусь свою думку чи якусь там навіть підтримувати, треба завжди обережно. Треба подивитися, в якому стані людина, якщо це дійсно ті, хто нещодавно прийшли з бойових завдань, дізнатися, що було у них перед тим безперечно, які чи були втрати, чи були поранені, і тоді розмовляти. Зазвичай тут йде дуже така робота фахова, я не буду говорити про всі нюанси цієї роботи, але скажу, що взагалі, говорячи на аудиторію ширше, або розмовляючи з персональним бійцем, треба враховувати його психостан, його психопортрет, його, власне, тут навіть, знаєте, тут навіть важливу роль грає, звідки він походить, з великого міста чи з маленького населеного пункту, з якої частини території нашої держави. Тобто тут все треба враховувати, і безперечно, що жодна людина не любить, коли їй щось вказують. Тому безперечно, що треба спочатку м'яко зайти в розмову і послухати. Більшість людей хочуть, коли їх слухають, бо за цим теж стоїть теж така психологічна проблема, що може когось не чують. Тобто є багато методів, які ми використовуємо в різних ситуаціях, але завжди треба бути професіоналом і розуміти, що розмова з колективом – це одне, з конкретною персоною – це зовсім інша розмова, яка потребує підготовки. До нас часто звертаються командири, які кажуть, поговори, будь ласка, з тією чи іншою людиною. Ти їдеш з нею, зустрічаєшся і говориш. І справді інколи можна діагностувати
такі випадки, коли ти потім просто кажеш, ну, командиром кажеш, треба, щоб психолог поговорив, бо тут є певні, ну, не психіатр, так, я тут... Ну, ви ж не психологи, тобто, от це, я, от, мені завжди було цікаво, де пролягає межа між умовно офіцером МПЗ і психологом, а я так розумію, що вона, по суті, то й ніде не пролягає дуже часто. Вона дуже, дуже тонка, справді, коли я навчався на офіцера МПЗ, то ми вивчали психологію, ну, я, власне, її вивчав, мені так подзвонило все життя. Що в Драгоманово університеті, коли на історичному факультеті навчався, 5 років вчив психологію, що потім в університеті оборони. Але справді дуже тонка межа. Проте, якщо ти бачиш, що ти щось діагностував, побачив людині якісь певні, ну, якусь побоювання чогось, так, чи якісь такі, тобі кажуть колеги, що там от він поведінка. Тобто це не психіатрія, безперечно. Тобто маєш відразу на це вказати психологу, який більш принциповіше, більш кваліфікаційно розбереться з цим. Моменти, знаєте, ж різні бувають. Я, скільки спілкуюсь з колегами з різних підрозділів, з інших частин, то часто бійці можуть собі щось надумати, наприклад. Це теж є такий варіант, ми розуміємо, що не всім комфортно в армії, і можуть вони надумати собі, придумати, що вони хворі, наприклад, чи те, що в них якісь є проблеми, або просто спеціально на себе наговорити. І в таких випадках треба підключати вже і невропатологів, і психологів, і шукати виходи на психіатрів. Ну, у нас таких випадків в бригаді ми не фіксували, щоб особливо людину сильно аж так вводило в такі, по суті, хворобу. Тому що є постійна робота, і вони знають, що завжди можна поговорити з людьми, які їх вислухають, незалежно від позиції командира. Це дуже важлива робота. І межі між офіцером морально-психічного забезпечення і психологом, вона тонка, тому що ми дійсно дуже маємо співпрацювати поруч постійно. І якщо психолог бачить, що там у людини відсутня мотивація, то передає нам, наприклад, на розмову. Ну, такого явища у нас мало, коли ми так от забезпечуємо людину, скажімо так, проблемних людей у нас дуже мало, тому що все залежить від колективу. Насправді всі проблеми, майже всі проблеми, більшість проблем військовослужбовця, вони можуть вирішитися в колективі, коли з ним говорять командири, сержанти, коли офіцер поговорить з ним, коли вони в колі побратимів обговорять якусь проблему. І це все теж є таке, знаєте, у нас 3-я окрема штурмова бригада, вона, певно, відрізняється від багатьох бригад, багатьох частин своїми світоглядними орієнтирами, які ми намагаємося втілювати в життя, коли звільнюємо нашу Україну, але одночасно з тим світоглядні орієнтири, які дозволяють нам внутрішню етику запроваджувати і в розмові з командирами, з офіцерами, з побратимами, і естетику. Тому що прикладом українського вояка не може бути людина, яка одягнула піксель і десь на своїй відпустці стоїть в центрі столиці, п'є пиво і горланить, що я ж воюю. Ні. Це навпаки антиприклади. Людина, яка одягнула форму, має бути в усьому приклад, тому що на неї дивляться діти, ті, хто будуть будувати після нас цю державу. І от естетика, тобто зовнішній вигляд, зовнішня поведінка твоя, це теж ми намагаємося привчити тих, хто приходить, ну, по суті, мобілізується, що треба бути справді спина. Знаєте, як мене вчили в дитинстві? Коли одягаєш піджак або... А знову нас трошки... Там воно не боліло, або там не було можливості. Друже, вибач, останню фразу повтори, будь ласка, бо долбаний інтернет знову скакнув, сорі. Я кажу, що, як ми навчили в дитинстві, що якщо ти одягаєш піджак або форму, то спина має бути завжди рівною. Mm-hmm. Як би вона не боліла, який би ти в тому не був. Це те є естетика, тому що треба навіть форму носити вміти. Коли йде людина, яка живе, скажімо так, воїн ЗСУ, який перестає голитися, але для цього є всі побутові умови, є вільний час, то, ну, зрозуміло, що це крок назад. А на таких от дивиться, знаєте, коли неохайність присутня. Тобто ми
звісно, це не та солдатщина, яку там уставщина, яка була, що треба було комерційці прати, підшивати щодня, але все ж таки естетика, бо на наших воїнів орієнтується підростаюче покоління. І тому для мене особливо неприємні такі речі, коли бачиш, що хтось в пікселі чи в мультикамі себе негідно поводить на вулицях, містах. Це ж дзеркало всіх. Кожен воїн має відповідати високому статусу захисника України. Друже, а от добре, давай тоді таке питання, знову ж таки, ти як ніхто можеш на нього відповісти, позаяк ти людина, яка постійно перебуває на фронті, іноді приїжджаєш там по справах і бригади і так далі до Києва, тому ти дуже добре можеш відчути от цю різницю, чи вона є, чи мало. Вчора, наприклад, був в мене в гостях замком роти вашої 3-ї ОШБР, пан Олекса Бик, якого, думаю, ти прекрасно знаєш, я йому теж це питання задавав. От, власне, наскільки дійсно відчувається оце провалля між фронтом і тилом? Наскільки воно велике? В чому воно проявляється? Чи пам'ятають люди про війну? Я от всіх воїнів питаю, але це дуже важливо, тому що, ну, мені здається, це, напевно, чи не найголовніша наша проблема, щоб ми, не дай Бог, не провалилися знову в 2016 рік, знаєш, оцей умовний, коли, типу, війна насправді є, вона нікуди не поділася, але люди сказали, ну, я в своїй голові їх уже закінчив. І от тому мені дуже цікаво твоє враження з цього приводу. От що ти бачиш і відчуваєш сам? Що я бачу, відчуваю? Зараз я скажу кілька відразу думок, тому що це комплексне питання. І часто я чую, як на ці питання відповідають військовослужбовці. Але момент наступний, що в кожному питанні, якщо воно стосується різних верств населення, є кілька відповідей. І тому почну з наступного, що на момент, пам'ятаємо всі, як потужно почали окупанти обстрілювати цивільні міста, цивільну інфраструктуру рік тому, восени 2022 року. Ми маємо розуміти, що вони готують це і на зараз, і тому це теж, до речі, тема розмов, тема моїх цих от лекцій, які зараз проводяться цього місяця з особовим складом, трошечки я пізніше. Нам треба про це теж проговорити, бо це дуже важлива річ, яку треба транслювати усюди. Так от, безперечно, що зараз багато де відчувається 2016 рік. І особливо це стосується великих мегаполісів, великих міст. Якщо ти бачиш маленького містечка або в селі, коли привозять героїв, який поліг за Україну, то люди стоять на колінах, то для міста це вже є таким чуждим абсолютно явищем. Місто живе своїм життям. Чи це погано, чи це добре? Це добре, що місто живе, тому що в мене у самого 4 дитини, і я радий, що є можливість їм навчатися в гімназії, що є можливість їм ходити в парки, грати на якихось там гральних автоматах, ходити на якісь розваги. І я дуже радий, тому що розумію, що моя робота тут забезпечує їм залишки того дитинства під ракетами, які воно існує. Одночасно ми для цього і воюємо тут, і захищаємо Україну, щоб міста розвивалися економічно, щоб люди відчували безпеку. Ми ж хочемо безпеку в міста, хочемо. Тому ми і захищаємо цю державу. Ми ж хочемо, щоб люди мали право вільно говорити. Тому ми і захищаємо цю свободу слова. Проте, достатньо некоректно ведуть себе деякі представники українського народу, громадян, які, наприклад, показово демонструють свої розваги. Бо, ну, нема можливості у людей, у яких донедавна, увага, було 10 днів відпустки, і це не та відпустка, зараз її збільшили, це, ну, знов-таки, це ж не та відпустка, як в цивільному житті, що ти додому приходиш ввечері, у тебе є 2 вихідних і відпустка. Знаєте, тут такий момент, що коли мене щось питають, в середу чи четвер цивільні, то я кажу, де середа, де четвер, бо в мене нема вихідних, і в мене нема цього розділового знаку в 7 днях тижня. Я знаю, що десь вони 7 днів ці є, в мене є тільки числа. І дуже важко, коли хтось демонстративно публікує відпочинок, наприклад. Відпочинок десь, це прекрасно, відпочивайте, але коли це надмірно, то це впливає, достатньо негативно впливає. Тому є оці от заклади, про яких читаєш в інтернеті, часто, що там нічні заклади, які працюють поза комендантською годиною, де гуляють люди. Я розумію, можна гуляти, але, ну, зрозумійте правильно, що ви порушуєте закон. Чому
тут у війську не можна гуляти і порушувати закон. Невже ми всі не під одним законом ходимо? Це от питання. І безперечно, що зараз міста, відчуваючи, особливо коли не було давно ракет, часто, я не кажу про Дніпро, Одесу, Херсон, так, я кажу, наприклад, про той самий Київ, рідне моє місто. Але скажу, що коли я крайній раз приїжджав в Київ, то я перепрошую, весь цей рік, вже понад цього року, вже або на справу були як голови комісії з перейменувань київських вулиць, то скажу, що запаркуватися в центрі майже неможливо. Це правда, тому що правда. Люди повернулися, в Києві не так багато відсутні людей. І зрозуміло, що ці люди – це величезний потужний економічний фронт, який може бути, в тому числі, цивільний фронт. Проте дошкуляю, коли цей цивільний фронт, він веде спосіб життя, який не відповідає дійсності, не відповідає війни. Коли ти чуєш про корупцію, шалене, це ще одне питання, яке стосується не так цивільного населення, як чиновників. Послухайте, уважно, тут треба, дочекаємося, їй-богу. Я скажу, що в усій армії, коли починаються якісь скандали по корупції, і не тільки там говорять про закупівлі Міністерства оборони, так, коли читаєш, а про загальні корупції, то у людей стискаються зуби в армії. І повірте, що якщо держава не зможе змінити цей курс, так, і не почнуться масові посадки чиновників, які задіяні в корупційних схемах, масові, по суті, публічні судові процеси, то будемо мати горе. Не тільки нота Сполучених Штатів Америки про корупцію в Україні, ми тут почуємо. Так? До речі, це найганебніша новина, яку я почув за цей рік. Угу. Це нота про корупцію. От я коли почув, в мене все. Україна, яка воює, ця нота... Нам американці часто говорили, у вас корупція. Багато хто говорив, що у вас корупція. Коли ти воюєш, коли тебе немає економіки, тебе немає чим воювати, і ти просиш у інших, а тобі кажуть, у вас корупція, найганебніша звістка. Тому я думаю, що взагалі в цьому треба бути обережними. І коли, наприклад, говорять, що ми донатуємо, послухайте, донат – це не індульгенція. Це такий хороший вислів, який я почув нещодавно. І справді, не індульгенція і те, що я в ЗСУ. І тепер я хочу до іншого піти проблеми цього питання. Якщо я в ЗСУ, то це не означає, що я можу порушувати закон. Якщо я в Збройних силах України, це не означає, що я можу, вимахуючи якимось посвідченням, там учасника бойових дій, наприклад, 15-го року, чи офіцерським квитком, можу щось робити таке, що є поза законом. А проте є випадки, коли це трапляється, і це потрапляє в медіа. І я розумію тепер іншу сторону цього питання наших міст. Справа в тому, що є боязнь перед військовими. Вона присутня. Людина в формі має викликати, в першу чергу, відчуття гідності, порядності, хоробрості, мужності, найкраще відчуття. Але я розумію, що для певних людей це вже починає бути боязнь. Я кажу не тільки про себе, коли в формі був у відрядженні і зайшов випити каву, коли в кафешці на мене відразу очі всі дивляться, зайшов військовий в окулярах. Хто ще, як не з військомата, правда? От. І тому є питання і до військових, які, наприклад, створюють нехороше враження від цивільного населення. Тому це питання проблемне. В цілому скажу, що містам пора затягувати пояси і перестати входити в спокій. Послухайте, те, що Київ не захопили, чи Львів, це не означає, що ворог відсутній. І те, що, знаєте, дійсно, солдат потрібен тоді, коли йде війна. Коли війни нема, він перестає бути потрібним. В містах багатьох війна вже закінчилася. Я це бачу і відчуваю прекрасно. Зараз багато людей починають ховатися від армії або кричати про донати. Віддавши відсоток свого, ти не збережеш інших 99%, якщо ворог забере у тебе все. І в першу чергу життя. Тому от ця комбінація військо і цивільні, от вона дуже-дуже вже накопичується. Мені здається, що не на користь міст останнім часом. Але
Але треба бути обережним. І тут дуже багато факторів, кажу. Від корупції до цих от самовихвалянь і оцінок діяльності армії. Знаєте, найгірше те, що скільки не живеш, стільки бачиш, що в соцмережах постійно експерти з війни, з газом, з електрики, з підводних човнів. Друже, вибач, от не можу не встигнути тебе все-таки запитати це питання. Вибач, це не те, щоб бажання покачатися на волнах хайпа, але я не можу не спитати, тому що все-таки, я вчора і пану Олексу про це питав, чому? Я думаю, що скандал не вщухає, він продовжується. Я думаю, ти розумієш, про що я тебе зараз питаю, звичайно, да. Про мадам Фаріон, про її, і причому, я ж кажу, я питаю тому, що, вибач, це про вашу бригаду, про ваших хлопців, коли ця істота спробувала... Пробачте, персона спробувала заявити, що, мовляв, ті, хто говорить, мовляв, російську мову на фронті, вони, значить, типа русня, вони не... ну, коротше, я не буду повторювати це лайно від цієї мадам. Що ти можеш з цього приводу сказати, як якраз людина, яка займається гуманітарною підготовкою, підтримкою бійців 3-ї окремої штурмової бригади? Ну, по-перше, ця вся історія, вона качає проти України в будь-якому разі. Mm-hmm. Так? Нам головне зрозуміти, щоб ця історія залишилася всередині, а не вийшла назовні. Ким вона була інспірована, не зрозуміло. Проте питання мови зараз є актуальним питанням. Тому що справді ми отримали величезний російськомовний спадок, наша держава отримала. Проте давати оцінку військовослужбовцям за мовною ознакою це нижче гідності. Військовослужбовець не дає оцінки пані Ірині за, скажімо, за якимось там за її вправністю готувати на кухні, або ж вправності в, не знаю, в якомусь хобі її, або ж в чомусь в іншому, в її науковому потенціалі, в інтелектуальній справі. Бо кожні оцінки такі, ну, вони в першу чергу мають бути об'єктивними. Пані Ірина Фаріон сказала суб'єктивну оцінку, і одночасно вона, скажімо, дала можливість відкриття цієї скрині Пандори, яка зашкодить в першу чергу всім і державі Україна. Пані Ірина Фаріон сказала, проголосила про проблему, про яку це ж не перша її фраза з цього напрямку. Вона колись теж говорила це з приводу азовців. Але чи має право пані Ірина Фаріон говорити про людей, які не науковий диплом покладуть на стіл, не партквиток, який пані Ірина Фаріон, очевидно, десь є, можливо, не знаю, так говорять. А ось люди, які єдине, що у них є найцінніше, покладуть на життя, на, за державу, за своє життя. І ця, і це абсолютний такий от процес, який, в який вона влізла, в який вона роздуває, він, звісно, негідний, ну, в цьому контексті. Я розумію, що їй болить за мову, але в усіх питаннях мають існувати межі. Межі. Тобто, якщо екологи б'ються за те, щоб була екологічно чиста Україна, але екологи розуміють, що без певних процесів, як водосховищ чи атомних електростанцій, ми не можемо існувати як держава, то вони намагаються якось, ну, пристосуватись так, щоб було якомога менше викидів там на заводах, але розуміючи ситуацію, у пані Фаріон навпаки ситуація. Вона не хоче, скажімо, подати рецепти, вона хоче з висоти пташиного вету спустити таку мовну бомбу пташину. От. І в цьому контексті я би все ж таки порадив пані Ірині Фаріон розробити програму, можливо, для військовослужбовців з приходу на українську мову. І от розробивши таку програму, вона б мала право щось говорити. Ось, дивіться. А аргументувати низьким інтелектом чи щось іншою свідомістю, то це, знаєте, ну, банальний хайп, який був створений, не знаю нічого. Тому що будь-яке питання, яке стосується ґрунтовного явища, воно потребує ґрунтовного вирішення. Тому треба підбирати слова. Ну, а зрозуміло, що в цілому говорити, що військовослужбовці там їхали в Кацапі, бо вони російською мовою розмовляють, це, ну, взагалі нижче, скажімо, достоїнство. І одночасно, пане Богдане, я скажу так, ну, ви теж людина, яка дотична до вивчення і пізнання історії,
і запитайте у будь-якого історика, питання мови дуже довгий час не було відповіддю до національної історії. Наші предки писали зовсім іншою мовою, ніж говорили. Вся Європа користувалась латиною. Дипломати донедавна ще 70 років тому говорили французькою. І мовне питання, воно насправді, скажімо так, воно актуалізується в, ну, зараз край негативний спосіб. Не на фронті. От я єдине, що додам. Не на фронті. Просто на фронті нема мовного питання і не має бути нічого, що роз'єднує військовослужбовців. Дякую величезне тобі за розмову. Було дуже цікаво послухати. Я сподіваюся, вам теж, друзі, було корисно послухати, тому що, вибачте, треба не просто вірити в ЗСУ, треба розуміти, що там відбувається. А для цього треба розуміти, де і що конкретно, наприклад, ви можете бути корисними. Це був пан Олександр Алфьоров, начальник групи гуманітарної підготовки в 3-й окремій штурмовій бригади, дуже відомий український історик, громадський діяч і ютубер. Підписуйтесь на його ютуб-канал. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.